Громада не могла не помітити, що роботи зі зведення пам'ятника Чорнобильської слави активізувалися. І не дарма. Цей об'єкт став одним з шести, котрі виграли обласний конкурс міні-проєктів регіонального розвитку. Нагадаємо, у міському етапі конкурсу участь взяв 61 проєкт, а вже на область спрямували 16. А 31 липня Донецька обласна рада визначила переможців. Окрім пам'ятника Чорнобильської слави, обласні гроші виграли ще 5 проєктів. Проект «Спортивная школа. Первый шаг на жизненном пути». Это установка спортивной площадки микрорайона железнодорожного вокзала. Инициативная группа Иванова Виталия Владимировича. Следующий проект. Создание условий для развития физического спорта. Это установка спортивной площадки на территории школы номер 16. Проект «Лесная сказка зажигает звезды». Это приобретение звукового оборудования. Инициативная группа помилила Ольги Сергеевны. Один из интереснейших проектов, который в этом году был представлен, это проект «Школа номер 10. Приобретение оборудования для швейной мастерской». Следующий проект – установка беседки и игрового оборудования в детском саду номер 16 под названием «Подарим детям радость». Инициативная группа Смирнова Ирины Александровны. Спільний кошторис проєктів переможців складає 447 тисяч гривень. Більшість необхідних грошей, а саме 314 тисяч, надасть обласний бюджет. Решта – фінанси ініціаторів проєктів. Хочемо виразити благодарність всім ініціативним жителям нашого міста за активне участь в конкурсі проєктів місцевого розвитку.